Свято для захисників. Варили куліш, узвар та вчили користуватися зброєю. Це все відбувалося у центральній частині міста. Бійці АТО згадували про дні, проведені на фронті, розповідали душевні історії з війни і співали патріотичні пісні. Відчути особливу атмосферу змогли і наші журналісти. Бійці АТО з самого ранку варили куліш, аби посмакувати самим та почастувати львів'ян. Кажуть, на сході немає часу на її приготування. Перебивали з сухпайком. Але як святкову страву готували зрідка. Сьогодні такий день. Сьогодні ми хотіли показати суспільству, наскільки важливе свято, оскільки ми його святкуємо вперше, День української армії. Ми хотіли запросити людей, щоб ознайомити їх з військовою амуніцією, безпосередньо тим, з чим воюють наші хлопці на сході України, пригостити людей українським добрим кулішем і розказати про те, наскільки важливий патріотизм на сьогодні. Перш за все, хотів би привітати всіх наших львів'ян, мешканців України, всіх з цим святом, святом Покрови Пресвятої Богородиці, святом День козацтва, День створення Української повстанської армії. Ну і нарешті Богу дякувати, це свято признали як державне всіх захисників нашої вітчизни. Організатори акції кажуть, що у зв'язку із війною всі громадяни повинні мати певні знання про зброю, її вигляд та небезпеку. Дітям та бажаючим показали і розказали про застосування воєнних пристроїв. Ось, бачите, це є компас артилерійський. Такий от. Будь-хто може прийти, ми вам детальніше пояснимо, розкажемо. Багато приходять зі сходу, ну, хтось вже воював на сході, хтось ні. Багато чого не знають цікавого. Про гранати багато ніхто не знає. Львів'ян така акція зацікавила. Охоче куштували гарячий куліш та узвар. Кажуть, що дуже смакує. До того ж, в таку холодну пору зігріває. Свої вітання бійцям української армії також залишили. Бо Україна наша мати, тут рідна мова, рідний край. Окупант загарбать хоче, щоб знищить волю і звичай. Нас до катів жалю немає, бо батьківщина в нас одна. І краще згинути неволі, чим жить неволі в москаля. Слава Україні! Героям слава!